Ти пиши тебе дати придію, це несла частина нас, всякий свій спасибо, і слава вишній Богу, за небе благі. Господи, любимий Христом і свістят хвалу Твою. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі, Господеві, помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві, помолімся. За мир свого світу, добрий стан, Господи Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві, помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять у нього, Господеві, помолімся. За святішу Вселенську архірея Франциска, Папа Римського, Господеві, помолімся. За блаженнішу патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита нашого Бориса Боголюба, єпископа Кир Павла, чесне презвітро, Святого Христа і діаконство, за вас прочутих людей, Господеві, помолімся. За Богомереж народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. За всю колотю цю, за кожне село, місто і країну, і за тих, що віри живуть у них, Господеві, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів, семних і часемерні, Господеві, помолімся. За тих, що плаває, подорожує з недужих, страждаючи полонених за спасіння їх, Господеві, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніви, нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помили й охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвіту, пречисту, преблагословенну, славну, владичуце наше, Богородиці, присно, Діво Марію, з усіма святими помінувши самі себе одного, все життя наше Христу Богу, віві даймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, він і посейчас, на віки вічні. Амінь. Воскликніте, Господе, вівся земле, співайте же імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці. Спасе, спаси нас, скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлешуються Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і again and again in peace, let us pray to the Lord. Help us and save us. Have mercy on us. Protect us, O God, by your grace. Remembering most holy and immaculate, most blessed and gloriously, the Mother of God and the Virgin Mary, together with all the saints, let us commend ourselves, one another, and our whole life to Christ our God. For you are a good and loving God, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Come, let us sing joyfully to the Lord. Let us acclaim God our Savior. Son of God, risen from the dead. Save us, we sing to you, Alleluia. Let us come before his face with praise and acclaim him in psalms. Son of God,
Цю свочені войська архієхання служіння цієї слави та цієї подинашу Твого. Чому Алеяга впісує славу Слава Твою доброту, подвінашу всяка слава чесна Цю і Сину і Святому Духу, поза часом, який вічний мій, благословених і святих Твоїх завжди, нині, поза час, і на віки вічний. Save us, we'll sing to you, Alleluia. Wisdom, stand arise. Come, let us worship and fall down before Christ. Son of God, risen from the dead. Save us, we'll sing to you, Alleluia. Боже, святий, що святий, приходи, Тебе ти всього славних любим, і хребемо славу свою, і всій небесні сили Тобі покидаю за Тієї з непуття, потяг любим. Створи людину Твій образ і будовуся вдарами прикрасю. Ти даєш Тому Твій просі безвідношення помочення грішника, а встановиш покаяння для спасіння. Ти спробуй нас перемогти, зустріти діву, даруючи життя. Воскреси з мертвих, Господи, слава Тобі. Princess of the heavenly host, we know and worthy beg you to encircle us through your prayers under the shelter of the wings of your spiritual glory. Guard us as we come to you and sincerely cry. Deliver us from dangers, O princes of the powers on high. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. With his life-giving hand, Christ our God, the giver of life, raised all the dead from the murky abyss, and bestowed resurrection upon humanity. He is for all the Savior, the resurrection, and the life, and the God of all. Amen. Ye povщавчас і навіки вічні. Амінь. Архістратики, Божі служителі, Боже смирної слави, ангели, начальники і людей наставники, корисно нам просить і великої милости, як безкілесних архістратики. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки вічні. Yeah.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, благословений ти на престолі слави царства Твого, що сидиш на керівному завжди, поза часу, на віки вічні. Благословений, Господи, тебе чецю завжди, на поза часу, на віки вічні. Вашні мир всім премудрий, збудь мого вашні. Боже мій, не відвертай мовчки від мене. Ти твориш ангелами своїми духи і слугами своїми палаючи вогонь. Премудрість. Послання до Ефесян, святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, Бог, багатий милосердям, з великою своєю любови, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю без спасені, і разом із Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас, у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаттю через віру. І це не від нас, воно дар Божий, не від діл, щоб ніхто не міг похвалитися. Бо ми Його сотворіння, сотворені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили. Wisdom. A reading from the Epistle of the Holy Apostle Paul to the Ephesians. Let us be attentive. Brethren, God is rich in mercy. Because of His great love for us, He brought us to life with Christ when we were dead in sin. By this favor you were saved. Both with and in Christ Jesus, He raised us up and gave us a place in the heavens, that in the ages to come He might display the great wealth of His favor, manifested by His kindness to us in Christ Jesus. I repeat, it is owing to His favor that salvation is yours through faith. This is not your own doing, it is God's gift. Neither is it a reward for anything you have accomplished. So let no one pride himself on it. We are truly His handiwork, created in Christ Jesus to lead the life of good deeds, which God prepared for us in advance. Peace be with your reader, wisdom, let us be attentive. Засвяти серця наше, Владико, чоловіко любче, летіння слова Твого обізнання, і вкрив духовні очі наші, щоб ми зрозуміли Твої ганські повідування. Входи в нас страх, Божене, Твоїх заповідів, щоб ми примісти всі телесні походи, порадо духовне життя, думаючи, діючи все, що є угодно, бо Ти є присвічний душі тіл наше, Христе Боже, і Твої слава буде почати всем, і посвятим боїшу Твоясу Твоїм Духом, make the pure light your divine knowledge shine your hearts along the message. Then we have sent a message to your gospel. Send us the fear of your blessed commandments, that we may subdue all carnal desires and follow a spiritual way of life. Thinking and doing all that pleases you. For you, O Christ, our God, enlighten our souls and bodies. And we give glory to you together to the Father, most holy, good, and life-giving Spirit,
now and forever and ever. Amen. За святе серце нашого Великого Чоловіка Любщиниці, на світло Твого Бога віддання, який виконує очі наші, що ми зрозуміли Твої ласки повідомлення, вкладає в нас страх, лишені Твої заповіді, що ми прийшли всі тілесні походи в раду духовного життя, думаючи, діючи все, що гадати, у Тій присвященій душі Тій наші, Христо Боже, і Твої слави, і Твої визначені цей, і присвятим Богим, що трящим Твоїм духом, нині по всіх часів і прийшли. Боже, будь милостиві і вічно. Пресвятає Богородице, спасенце, ціпавши Твого Писа, повідувати Слово Боже, як Слово Бога, і спасіння наші душі. Praise the Lord, all you His angels, praise Him all His powers, Alleluia, Alleluia, Боже, милості міричному, Боже, милості міричному, wisdom, stand and right, let us listen, and holy gospel, peace be with all. And with your spirit. A reading from the holy gospel according to Luke. Glory be to you, Lord. Glory be to you. Let us be attentive. At that time, a man named Jairus, who was chief of the synagogue, came up and fell at Jesus' feet, begging that he come to his home, because his only daughter, a girl of about 12, was dying. As Jesus went, the crowds almost crushed him. A woman with a hemorrhage of 12 years' duration, incurable in any doctor's hands, came up behind him and touched the tassel on his cloak. Immediately her bleeding stopped. Jesus asked, "Who touched me?" Everyone disclaimed doing it, while Peter said, "Lord, the crowds are milling and pressing around you." Jesus insisted, "Someone touched me. I know that power has gone forth from me." Well, when the woman saw their act had not gone unnoticed, she came forward trembling, falling at his feet. She related before the whole assemblage why she had touched him and how she had been instantly cured. Jesus said to her, "Daughter, it is your faith that has cured you. Now go in peace." He was still speaking when a man came from the ruler's house with the announcement, "Your daughter is dead. Do not bother the teacher further." Jesus heard this, and the response was, "Fear is useless. What is needed is trust, and her life will be spared." Once he arrived at the house, he permitted no one to enter with him except Peter, John, James, and the child's parents. While everyone wept and lamented her, he said, "Stop crying, for she is not dead, but asleep." They laughed at him, being certain she was dead. He took her by the hand and spoke these words, "Get up, child." The breath of life returned to her. She got up immediately, whereupon he told them to give her something to eat. Her parents were astounded, but he ordered them not to tell anyone what had happened. Vita Lucis, Vita Evangelia Cetania, Budmo Vajnim. В той час один чоловік приступив до Ісуса на Наїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до них Ісус, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він йшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут яка жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів весь свій прожиток, і хто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стало до здоровою, спинилася її кровотеча. Ісус питав, хто доторкнувся мене, а що всі відпекувались, Петро мовив, наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чую, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. Сказав Ісус, дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив іще якось, приходить хтось від голови синагоги і каже, твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього, не бійся, тільки віруй, вона спасеться.
Прийшовши до хати, він не пустив нікого зі собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матерію дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Діти сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Туди він узяв її за руку, голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Христос посеред нас. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, сьогодні в нічній Євангелії ми чуємо про то диво, як Ісус воскрес ту дівчинку, котра мала 12 років, і як виздоровив ту жінку, котра 12 років і не дужала. Ми знаємо, що багато разів в Святому Письмі вони використовують цифри, які мають якесь символічне значення. 12, так само є, ми бачимо робочі дні, 6 днів в тижні, 6 днів в тижні робочих, 7-й день Господь відпочнув. І так ми бачимо, що є робота, яку Господь робить 2 рази, подвійні такі цифри є. Але що важливо є це, що ми, знаєте, при кінці життя Ісуса Христа, ми чуємо в Євангелії від Івана, Луки, Марка і Матея, це, що Ісус постійно каже: я виздоровляв багатьох у вас людей. За що ви мене забиваєте? Хоч цікаво є, що в Святому Письмі ми тільки чуємо, як Ісус воскрес із мертвих 2. Ту дівчину сьогодні і того сина вдови, що почуємо за кілька тижнів. І це одне і друге, вибачте, одне і друге якраз підкреслює силу Божу і волю Божу, що Він хоче від нас. Тут є його, ми можемо сказати, що мимо волі, мимо ходячи по цьому світі, Ісус виздоровив ту жінку. Він вислухав її прохання. Пригадаємо собі, яке значення це має. Чому вона так тихо робила? Бо це було велике, пам'ятаєте, єврейське значення крові було велике перешкоду людині. Воно могло тільки дати Богові, а людина, яка торкалася крові, навіть коли вони приносили жертви, мали очиститися після того. Мали, в принципі, приносити очищення, бо вони були осквернилися з тою кров'ю, хоч та кров приносила Богові. Так само то, чому та жінка, в принципі, була нечиста. І вона робила велику річ, вона тихо між людьми ходила і так, можна сказати, осквернила всіх тих людей, до яких вона торкалася. А тут Ісус навмисно зупинився, обертається до неї і каже, що вона оздоровилася. Не тільки через те, що вона оздоровилася, це через те, щоб дати всім людям іншим знати, що ні особа не є нечиста. Хоч вона і торкнулася, він на неї не сварив, він на неї не нарікав. Він казав: іди, ти є зцілена. Твоя віра спасла тебе. І в тому річ він підкреслює, наскільки людина дійсно вірить Бога, вона може багато в неї робити, в житті своєму робити. І це важливо є. Сьогодні, шановні пам'ять, на Григоріанському календарі святого Михайла, архієпископа святого Михайла, всіх безплотних сил. І що ми можемо від того собі взяти для себе думку, є це, що ми часто звертаємося до всіх тих інших святих, до безплотних сил, до інших святих, до Пресвятої Богородиці. І ми, може, деякий раз їм даємо забагато перевагу. Ми забагато, може, і засильно до них, може, забуваємо, що вони є посередники, посередники до Бога. Бог є той, котрий нам уділяє всі ласки, які ми просимо. Бог і та особа, так як та жінка, яка підійшла, тільки хотіла доторкнутися до краю його одежі, що вона могла виздоровитися, що вона могла зцілитися від своєї хвороби, що вона отримала ласку Божу в своєму житті. І так само і ми. Ми молимося до тих святих,
Але ми завжди розуміємо, що Бог є той, котрий є джерело нашої ласки, джерело відповіді наших молитов. Не вони іменно в них, вони посередники є. І для того, то ми пам'ятаємо, то маємо завжди пам'ятати це. Бо що ми не дали їм, вони самі розуміють, що вони є посередниками. Все є сотворіння. Єдине несотворення на цьому світі є Господь Бог. І Він якраз ті ласки нам дає і дає нам ці сили жити тим християнським життям. І ми повинні завжди до Нього звертатися, просити в Нього ласку. Так само, як я вам згадав, кілька тижнів тому, як на Україні було та копія Туринської плащаниці, і та жінка приходила своєю внучкою, і та внучка починала знову говорити. І вона завжди хвалила, казала, що Бог їй то зробив. Не сказала, що то священники, які удаляли її ті тайни, її внуці, не ті священники, що молилися, бо, в принципі, ми є нічого інакше, ніж посередники Божої ласки. А сам Господь Бог є цей, котрий виздоровив її дитину. І виздоровує кожну з нас. І вислухає наші прохання. І Він є той, котрий зі своєї любові до нас помер на Христі. Він є той, котрий зі своєї любові до нас воскрес із мертвих. Він є той, котрий з його любові перетворює хліб на тіло і вино на кров його. І так само у святій тайній сповіді він є той, котрий очищає нас від своїх гріхів. Все ласка, всі дії в церкві походить від Бога. Не від Пресвятої Богородиці, не від Святого Миколая, чи Святої Софата, чи архістатих ангелів, чи кого-небудь інакше. Все походить від Бога. І це важливо нам пам'ятати. Бо навіть як ми дивимося історії святих, історії церкви, ідея, що церква є свята, церква – це інструмент Божий, який уділяє нам ті ласки нашого спасіння. Я вам сказав, і добре пам'ятати знову, як про Василя Великий. Він якраз був замолодий, щоб брати участь в першій Вселенському соборі і застарий, щоб брати участь в другому Вселенському соборі. Але на другому Вселенському соборі вони вирішили те, що ми беремо тепер легковажимо, що ми кажемо славу Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Він якраз пропонував, казав, що треба казати славу Отцю через Сина у Святому Дусі. І він то пропухав. І він каже, так ми маємо прославляти Бога, так ми маємо то говорити. Але вони вирішили на синоді, на Вселенському соборі, що ні, має бути так, як ми і зараз маємо. І цікаво є, він, його кличка є великий. Він великий через те, що багато дій зробив у своєму житті. Багато починав монашество. Перший написав статтю, як монахи мають жити. Він перший, котрий заснував хати в його околиці. Він підтримував багато тих бідних. Він написав багато богословій і анафору, що ми до сьогодні використовуємо під час Великого посту. Це є його сотворіння. Він написав це. І багато книжки богословій написав. Але він згодився, зрозумів, що церква сказала, і Святий Дух, керуючи через церкву, так має бути. Хоч він спочатку з ними не згодився, то не було згоду з його думкою, але він згодився з волею церкви. І так ми мусимо так само на то звертати увагу. Ті святі є багато їх, котрі написали багато різних речей. Ми маємо завжди бути обережно, щоб ми не думали, що ні той святий, не той святий, не там той святий, є більше важливий, ніж церква. Церква є ті особи, які збираються разом з керованим Святим Духом, який розуміє, що найкраще для нас, який має бути правильний підхід до Бога, правильну науку на цьому світі. І це чому, що ми, як ми чуємо і розуміємо, що все походить від Бога, так як сьогодні сонячний вальний. Це зрозуміння ми повинні ніколи відкидати, а завжди пам'ятати, розуміти, що нема різниці, що окремих людей говорять, окремих святих. Але це є важливо, що є, що церква каже, що церква вчить. Дам вам ще один приклад. Великий святий Іван Золотоустий, що має кличку Золотоустий, бо багато проповіді говорив, багато проповіді вчив людей про моральне життя, про богослов'я і відношення до Бога. Ми, як семінаристи, мали
перед своїми другими серми, це говорити проповідь. І в своєму проповіді якраз я цитав святого Івана Златоуста. Що цікаво є, що він казав. Він казав, ціль подружжя не може бути тільки, щоб мати дітей, але має осередитися тільки на тому, щоб бути любові між подруги. Я приніс одному священнику, він казав, ні, ти маєш то змінити. Каже, чого? Каже, бо то не є наука церкви. Наука церкви є, що одне з другим є важливо і є ціль подружжя. Не тільки любові між чоловіком і жінкою, але головне є сотворити нове життя, брати участь у сотворінні, як і Бог сотворив світ. І через нас Бог сотворює світу. І це, що важливо їм, кажу, це є наука церкви щодо того. І до сьогодні ми бачимо, що це дотрималося. Але цікаво, що навіть причину, чого Іван Златоуст сказав, він сказав, так не може бути, щоб тільки мати дітей, каже, бо подивіться на світ навколо нас. Тепер світ вже є переповнений людьми. Він це написав 1500 років. Що їм сказав, я бачу тепер Нью-Йорк, або Токіо, або Бежінь. Там є 10 мільйонів людей живуть. А він тоді дивився тільки на Царгород, там може бути такі кілька десятки тисяч людей жили в того часу. Але ми бачимо, що так само. То його наука, що він казав, має бути, церква казала ні, є інакше. І це є головна наука. І так ми повинні завжди пам'ятати, коли ми щось говоримо, чи коли ми щось читаємо, що є офіційна наука церкви. Бо окремих осіб ніколи не перевищує загальну церкву. Dear brothers and sisters in Christ, today we commemorate the feast day of the Holy Archangel Michael and all the heavenly bodiless powers. What I would like to say about this today is interesting enough. You know, we all heard of Michael. Everybody knows of Michael. We all heard of perhaps of Gabriel. But there actually are only three archangels, only three angels that are named in Scripture, in the New Testament and in the Old Testament. Obviously, Michael. And obviously, we know about Gabriel because he came to Zachary and also to the Mother of God to say that they were going to have children. But there's one other one. Michael and Gabriel also mentioned in the Old Testament. But also one other angel is mentioned, and that his name is Raphael, who was mentioned in the book of Tobit and traveled with Tobit and healed his father, healed him along his travels and guided him along his travels. So why is that important? Because sometimes you can see people, and I remember talking to somebody about this, and he said, and he showed me a photograph, and said, well, you have all these different names of these archangels. I'm like, well, where did you get those names from? He said, well, they're in Scripture. I'm like, no, they're not. He's like, yes, they are. I'm like, no, they're not. There are only three angels named in Scripture, Michael, Gabriel, and Raphael. That's it. And the church has said that we shouldn't mention any other names because we don't know who they are. We don't know or recognize who these people, who these individuals, these creatures are. Are they archangels? Are they angels and messengers of God? Or are they working against God? And that's why the church has always said you can't speak or mention or pray to anybody else not accepted by the church. And that's important for us to remember because it can lead us astray, just like Scripture itself. The Old Testament and the New Testament. Remember, I've talked many times about the fact that there are many Gospels. There were many Gospels at the time when they put together what we call now the New Testament. There are many books. I mentioned a number of times the book, the Didache, the Teaching of the Twelve. And it was written contemporaneously to the Gospel of John at the end of the first century, the beginning of the second century. But yet, when they were putting the books together to officially recognize Scripture, or we are now called the New Testament and the Old Testament, they put aside all the other Gospels and all the other books. It was the church who decided upon the books. It's interesting enough. It wasn't, there was one saint that was sort of pushing it, Irenaeus of Lyon, that was sort of pushing certain books. But it was the church as a whole. All the bishops got together and accepted and said, these are the only four Gospels we are going to recognize. The only letters that we're going to recognize, we're going to put into Scripture. And that is important for us as Christians to read and to appreciate.
Everything else we are putting aside, saying they might be nice to read, they might be nice spiritual books, but they can lead you astray because they contain elements that are not in conformity with the teachings of the church. It was the church that decided the scripture, not scripture that decided the church. And that's something you have to remember too, especially when you hear people mentioning sola scriptura, or only scripture. You know, scripture came about later. Faith existed. And who taught the faith? The leaders of the faith, the priests, the bishops, that received their teaching from the apostles. And it's in that spirit of the teaching, they said, okay, knowing what we know, knowing the teachings we received, let's look at all the gospels and see which ones are the ones we have to keep for posterity. And they chose these four, just as also the names of the archangels. All the other angels that are not mentioned in Scripture should never be prayed to, should never be referred to. We don't know who they are. We don't know if they actually are angels or if they are devils or demons. And they, as we know, as you heard last week, there are many demons that exist that have their own names. We hear in Scripture, you know, even Jesus saying, I saw Satan being thrown out of Lucifer, being thrown out of heaven. So that's one of the things we need to remember. Because even if we read another book and we say, somebody says, well, this is the prophecy of this person, this is the prophecy of that person, of Archangel Michael, the prophecy of that individual, they may be nice to read, but you have to be careful. And remember, that is only the teachings of the church that we have to listen to. Well, there was an apparition of the Mother of God there, or Archangel Michael there, or something like that, or somebody else there. Maybe nice. But unless it's recognized by the church in conformity with the teaching of the church, we shouldn't accept what is being said there. And that's important for us to remember. Because the church helps us in our faith and guides us in what we should believe. And we can't let these externalities come into this and start pulling us away from God, pulling us away from the true faith. Because it can do that. And it could cause problems for us. We start thinking that that's more important than what we read here. Or that's more important than what we see in the teaching of the church. Again, as I mentioned, Basil the Great and John Chrysostom, these incredible big saints recognized by both lungs, east and west, both lungs of the church, have subjugated their teachings to the wish of the church, have said, what I have said is not as important as what the church said, the generic church. And we don't know everybody who was in that synod. But they, as a group, guided by the Holy Spirit, decided and chose what we know today. So as we go forward, it's always good and nice to pray, to worship God, to read about these other things. But always remember that the most important things are really to remember Scripture, to read Scripture, to understand that it's a Scripture that is important in conformity with the teachings of the church. So we thank God for all the blessings we have in our lives. We thank Him for all the intercession of all the archangels and saints that we have. We ask Him also to continue with us in our continue to guide us and help us to live our lives as true Christians. Slava Jesus Christo. Promovmo si Jesusi duši do semesi naši promovmo. Господи, Вседержителю Божіців наших, молимо свій вислухай, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо свій вислухай, помилуй. Молимося, Святійшого Вселенського, Архиерея Франциска, Папа Римського, Блаженнішого, Патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого, Митрополита нашого Бориса, Боголюбий Єпископ Кир Павла, за тих, що служите, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовників, всіх у Христі братів наших. Ще молимося Богом бережен народ нас, промінь за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, Господеві Бога нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і поблагословив наших сімей, нашу церкву, покликану священичих і монаших чин. Ще молимо, щоб Господь Божий славу Святого Свого Духа навес український народ і дав йому ласки в тривалості у вірі, надії і любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив всяких ворогів, щоб він міг у справедливості правди прославляти тебе, доброго і милосердного Бога. Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту батьківщини, щоб Господь Бог зміцнив їх увагу і мужність та охороняв ворогів видимих і невидимих. Молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання майно, за всіх тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь захистив та оздоровив їх, зберіг їх від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікує тебе великої, багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий, чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Again and again in peace, and the faithful pray to the Lord. Wisdom, soul that always protected by your might, we may give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Беззаконня не бачимо, і ми не беззаконнімо, гріх мій завжди переді мною. Проти тебе єдиний я захищу і перед тобою зловчини. Твої привіти і славти, ти переможеш, коли буду судити. Це беззаконня я зачати, гріхах зненавидити. Це би Ісус полюбився, і дав мені тайну мудрість свою вибрану. Окропи мене і соком очистися, умий мене стане білішою снігом. Дай мені чути галість, і веселі від посікушень. Віднися, де всі беззаконні мене очисти. Серце чисте, сутрими мені Боже. І духо право обновити мене, не лікився Дух Святого, не віддимене, веди мене, що загадуть, одиш, утверди мене, кажу
люблю беззаконні, дороги чистиві, темні верніться. Ізбав мене, вірні крові, Боже, Боже, спаси мене, яким славити, спалені мене люди. Святого Бога, від усі кущі, серці мене, Бог не погоди. Ущасно обернув, хай веду і стасів, тоді я дам тобі, Боже, на вівтар твій танців. Кривими та не в'яючи святоні, тросити пісні, сібаючи всякий живий день, почали, щоб царяти прийми, що останні день стоїть спечене, алилуя, алилуя, алилуя. We ask the mystery represent the cherub, sing thrice, hold him, life, cringing, now let's have a prayers of life, that we may see the king of all, sort of visible ranks of angels, aliluya, aliluya, aliluya. Ми кривими та не в'яючи святоні, тросити пісні, сібаючи всякий живий день, почали, щоб царяти прийми, що останні день стоїть спечене, алилуя, алилуя, алилуя. Боже, будь милостивий мені грішному. Стіпні браті і сестри, всякий пришли до вас сотворив. Принесім руки наші до святині, благослови, Господи. Святіше Вселенського Архиерея Франциска, Папа Римського Блаженніше, Патріарха наша Святослава, Преосвященніше, Митрополита нашого Бориса, Боголюбий Єпископ Кир Павла, Весвященичий Діаконський, Монашний Чин, Богом бережний народ нас, Правління Всевійського, Благородники повсякчас гадване, Фундатори і Доброчинці Святого Храму Цього, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і навіки. Віки вічні. Благобразний Йосиф знявся з Христа, прочисти тіло Твоє, Христо плащаницю, чистий увив, пахощами покривши, у гріб новий положив. Уже особа він тебе дуєся сьогодні, Боже, на вівтар твій танців. Повний молитви нашого Господові, Господи, за принесені чесні дари Господові, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірю, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господові, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам до всякої скорби, гніву, нужди, Господові, помолімся. Господи, щедро ти міродного сина творчений благословений єси з пресвятим, благим і животворящим твоїм духом, нині повсякчас, віки вічні. Амінь. Мир всім. І духові твоєму. Возлюбімо один одного, щоб надумно визнавати. Двері премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками,
світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Let us stand well, let us stand with fear, let us be attentive to offer in peace the holy oblation. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with all of you. And with your spirit. Let us lift up our hearts. We have lifted them to the Lord. Let us give thanks to the Lord. Right and just of singing to bless you, to praise you, thank you, worship every domain for your God, ineffable, inconceivable, invisible, incomprehensible, always in the same sin. And the Holy Spirit, the Trinity, one in being and undivided. Singing, crying, exclaiming, and saying the triumphal hymn. Свят, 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 Господь, Савод, полне небо і земля, слава Твоєю, Осанна на висотам, благословенні, хто йде в Господне, Осанна на висотам. З тим лежимо силу, тим чоловіку любчим, не кличмо, мовимо, святий си присвятий, Ти і дронці си, друг Ти святий, святий си присвятий, велична слава Твоя. Ти світ Твій так возобивши, Син Зводором дався, як вірійного не загине, мавши Тя вічне. Він прийшовши з полиці везану, що до нас вночі, в якої видано, а рачмін сам себе видозавши тя, світло прийняв хліб, у святій свій причисленні порчені руки, воздав хвалу і поблагословив освятив, перелив, дав святим вручим послам, кажучи, «Take it, this is my body, which is broken for you, for the forgiveness of sins». Так само чашу по вечері, кажучи, «Drink of it, all of you, this is my blood of the new covenant, which is poured out for you and for many for the forgiveness of sins». Тому то ми спинаючи Ісус посередньо запис, все, що на нас сталося, хрест всі даночки, сіне, меса, сіне, праворуці, діні, другий і славний прохід. «We offer to you yours of your own in behalf of all and for all». Тому ми спочатку Ісус посередньо запис, все, що ради нас сталося, хрест всі даночки, сіне, меса, сіне, праворуці, ще просимо духовну службу, цю духовну службу, і просимо, і молимо, і благаємо, зійшли Духа Святого на нас і на ці дари, щоб нам сотворити хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в часі ці, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Щоб був причасний камінь Твореці душі, не почекаємо спинцю Духу, буде серце небесне, спинець прибольне судне судження, ще просимо духовну службу, за спочинку вірі, працюю ці патріархи, пророки, послані, вилгинстя, мучення, спільників, послідки, і за всяку правну душу, що у вірі спочила. Especially for most holy and immaculate, most blessed and glorious, lay the Mother of God and ever Virgin Mary. Святий Господи, і всі померли в Дівській Сині, Святий Господи,
And by far more glorious than the seraphim, ever virgin you gave birth to God the Lord. O true Mother of God, we magnify you. Among the first, remember, Lord, the most universal Pontiff Francis, the Pope of Rome, our most blessed Patriarch Svetoslav, our most reverential Pontiff Boris Agamben, Bishop Paul, for the sake of your holy churches, grant that they may live in peace, safety, honor, and health for many years, and rightly impart the word of your truth. And grant that one voice and one heart we may glorify and sing to praise the most honored and magnificent name, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. May the mercy of our great God and Savior Jesus Christ be with all of you. And with your spirit. Сих святых помолимся. За принесені святчень чесні, дари Господеві, помолімся. Щоб чоловіку любить Бог, не сприйнявших святий на небесній духовній свій жертовний, як приємний запах духовний, зі слав на божественну благодаті, дар свята Духа, помолімся. Щоб визволитися нам до всякої скорби, гніви, нужди Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного, Господа, просим. Ангела мира, віра, наставника, охоронці душі ті наших, Господа, просим. Прощення, відпущення, руки, прогріщення нашого, Господа, просим. Добре почуточне душі наших і мир до світу, Господа, просим. Стали чашіття наше мир і покаяння скінчити, Господа, просим. Християнські кончини життя наше безболісне, бездоганне і мирне, і доброго двіту на страшному суді Христовому, просим. Гідні звіри, причасти, свідо Духа, випросивши самі себе і одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно смійте призивати тебе небесного Бога, Отця, і мовити. Боже наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. For the kingdom, the power, and the glory are yours, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Peace be with all. And with your spirit. Bow your heads to the Lord. To you, O Lord. Through the grace, mercy, loving kindness of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your most holy, good, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Боже, милости мені гічному. Боже, будь милости мені гічному. Боже, будь милости мені гічному. Let us be attentive to the holy things for the holy.
broken, distributed is the Lamb of God, broken, undivided, always eaten, but never consumed, to sanctify those who partake Jesus Christ, the Conqueror. The fullness of the Holy Spirit. Blessed is the warming of your gifts, always, now, and forever and ever. Amen. Blessed be the Lord, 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 Oto je проходжу безсмертно, бо це наша честь просити тіл Господа, бо і спасен Ісуса, коли тебе смісно жені тоді, напущення життя вічними. Вірю Господи, ісповідую, що ти є сувісно, Христос і Боже, прийшов світ грішники, спрази перший вчин твої дані, не носи не може бути. The Jewish Holy Christ, the Son of the living God, who came into the world to save sinners, of whom I am first. Accept me this day, O Son of God, as a partaker of your mystical supper. I will not tell the mystery to your enemies, nor will I give you to the kiss of Judas. But like a thief, I confess to you. Remember me, O Lord, when you come into your kingdom. Remember me, O Messiah, when you come into your kingdom. Remember me, O Holy One, when you come into your kingdom. May the partaking of your holy mysteries, O Lord, be unto me not for judgment or condemnation, but for the healing of the soul of God. God, have mercy on my sinners. God, cleanse me from my sins. When this has touched my lips, and will awaken for my soul, shall purge me my sins. Hallelujah, hallelujah. Heal you, Lord, for these, for we do you. Що ти є силу істину, Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти з яких перша я. Вечері твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасником прийми, бо ворогам твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішний. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. І страхом Божим вірю, любов'ю приступить. Благословений той ім'я Господнє, бо Господь появився нам. Ми Христе тіло і кров Господа Бога і спаси наші Ісуса, хто запрошає Сухи Небожі Євгенія, на пушників і на життя вічне. Амінь. Христе тіло і кров Господа Бога, Сухи Небожі Євгенія, на пушників і на життя вічне. Амінь. Most precious body, blood, Lord God and Savior, Jesus Christ, God, Gerard, for the forgiveness of his sins and for life everlasting. Amen. Христе тіло і кров Господа Бога і спаси наш Ісуса Христа, очищається слуга Божий Іван, на пушників його і на життя вічне. Амінь. Христе тіло і кров Господа Бога і спаси наш Ісуса Христа, слуга Божий Володимир, пушників його на життя вічне. Амінь. Христе тіло і кров Господа Бога і спаси наш Ісуса Христа, слуга Божий Володимир, пушників його на життя вічне. Амінь. Пресвяте тіло і кров Господа Бога, спаси наш Ісус, причасти Сина Божа Марія, на пушниківі і на життя вічне. Амінь. Пресвяте тіло і кров Господа Бога, спаси слуга Божий Тарас, на пушниківі і на життя вічне. Амінь. Пресвяте тіло і кров Господа Бога, спаси наш Ісус, причасти слуга Божий Володимир, на пушниківі і на життя вічне. Амінь. Пресвяте тіло і кров Господа Бога, спаси наш Ісус Христа, причащається Сина Божа Наталія, пушників і на життя вічне. Амінь. Христе тіло і кров Господа Бога, спаси наш Ісус Христа, причащається слуга Божий. Орис, на пушників його і на життя вічне. Амінь. Отце, ти дотикнув уст ваші в ній беззаконні наші гріхи, наші очистити. Алелуя. Алелуя. Алелуя.
Wash away with those precious blood, O Lord, the sins of those commemorating his discus, the founders, benefactors, priests, servants of his holy church who have fallen asleep. Bless and protect all the parishioners and their families, O Lord. Keep them in good health and in good spirits, O Lord. And in members of your church, bring back the weariness scattered to you. Bless all the families of our parish. Bring back the weariness scattered to your holy church. May we not be a hindrance to their faith in you. We thank you, O Lord our God, you allowed us sinners to receive most pure body and precious blood of our Lord, God, and Savior Jesus Christ. May it be for the healing of our soul, body, and mind. All of our sins and roots of our sins. Enlighten our minds with your wisdom. Fill our hearts with love for you and for your holy church. Grant the peace to your present souls, O Lord, to open the lips so we may give you good glory. Father, Son, and Holy Spirit, Trinity, one substance of the vitals now and forever and ever. Amen. Save your people, O God, and bless your inheritance. Save Saboja for season, lay slaughter. Save Saboja for season, lay slaughter. Save Saboja for season, lay slaughter. Благословені Бог наш, завжди нині по всіх час і на віки вічні. Вознесився все Боже по всій землі, слава Твоя. Вознесився Боже по всій землі, слава Твоя. Вознесився Боже по всій землі, слава Твоя. Прости, прийнявши божественний святих, причисти безсмертний небесний, животрящий страшний Христових тайн, достойно благодарим Господу. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Де не весь досконалий і святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе дрони, все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо Ти, освяче наше, бі славу висилаємо Цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Let us go forth in peace. In the name of the Lord. Let us pray to the Lord. O Lord our God, who does not glorify your archangels, those awesome hosts of heavenly mighty powers, by fitting desire they maintain always their own worthiness by perfection in what is good. And they are rightly praised for their power and action as they worship you, the master of all. As a clear proclamation of the consubstantial Trinity, they unceasingly sing the thrice holy hymn to you. For the perfection of the human race, they are guides due to the unapproachable radiance of the one Godhead and lead through life the souls of those who reverently praise the awesome mystery of the Trinity beyond understanding. Through their prayers, give joy to all who celebrate their feast. For you, O God, are blessed and most glorious, and to you is due glory together with your only Son and your life-creating Spirit, now and forever and ever. Сповнені закони про самі Ісуса Христа Божа, ти, що без очей зданих про нас все це, наше завжди, про все час і на віки вічні. Амінь. Blessed be the name of the Lord now and forever. Blessed be the name of the Lord now and forever. Слава Ісусу Христу! Порядок богослужіння цей тиждень. Понеділок, вівторок літургії будуть до 8 рано, в середу літургія буде 6 вечір. Четвер, п'ятницю, суботу літургія знову о 8 рано в нашій парафії. Неділю, наступній неділі без змін, 8:30, перша відправа по Гнійській, і тоді 10:00 в двох мовах будемо так само передати по інтернету.
The liturgical schedule for this week, liturgy tomorrow and Tuesday, 8 a.m. Liturgy Wednesday at the request of the family will be at 6 p.m. Thursday, Friday, Saturday, daily liturgies at 8 a.m. Next Sunday's liturgies remain without change, 8:30 in English and 10 o'clock in both languages that will be live streamed. This week we begin our Peroja in Holipsi work. Preparation and cooking. So again, those who used to come in there the usual times prior, please remember to come in and do the work that you have been doing last year. We will begin again as of today. We actually began, and tomorrow we continue with the working. Порядок ми будемо знову починаємо робити пироги голубці. Які роботи ви робили в минулому, будь ласка, так само цей тиждень починаємо знову, продовжимо наші роботи, ті самі години, ті самі дні, як і ми минулих років і робили. Ми будемо продавати це в майбутньому, а не кожен тиждень, а будемо ще збирати помаленьку до нашого базару. We won't be having Friday dinners, but we will be just keeping these and for our bazaars. We have two things going on as well. We have a pre-Thanksgiving bake sale. The information is on our Facebook page and should be also on our website. There are flyers in the vestibule of the church where the bulletins are, and order forms as well. So if you want, you can grab some of the flyers and order forms, take them to work, hand them out to your friends, let them fill in. They can give it back to you, and you bring them in, and we'll register them and call them back with an order. This will be both for a pre-Thanksgiving sale and also the Christmas takeout sale that will be, as we have before, on Friday, December 11th. Saturday prior, we will have a hot Peroja in Holipsi food sale that will be a Saturday. Instead of our usual Christmas bazaar, that will be just Peroja in Holipsi. And of course, baked goods will be selling that day. We won't have the huge bazaar as we usually do, because obviously with the amount of people, we can't allow everybody into the hall as we did when we had several hundred people in the hall prior. That would be against the current regulations that we need to maintain at this point. Also, as I sent out in the email, the current program we use to live stream our liturgy is actually a free program, so we're able to use it. It can only upload to a single platform. In other words, we have to choose what program we're using to send it and where we're going to send it, the liturgy. In the past, it was easy since we started with an iPad. We just uploaded it, live streamed it through Facebook. But a couple of people have mentioned it, and actually to maybe change it to YouTube, or maybe also do it on YouTube. But we can't do two at the same time. I did set up a channel for the parish on YouTube. So what we will be doing is right after liturgy, we will be uploading the liturgy that we just celebrated onto a YouTube channel. And those who can only watch YouTube, we'll be able to access it and watch the liturgy in as recorded. Many smart TVs now don't need to have a computer. You can access YouTube directly through your TV now, and many people know how to use that. So that might be something, a suggestion that somebody put, that maybe we switch our live platform from Facebook to YouTube, because more people, more persons will be able to watch it and access it through their normal smart TVs instead of turning on their computers. I did send out an email in the email with the bulletins. I did send out the request to let me know whether you have a preference or whether you don't have a preference. If you do have a preference, we may switch to YouTube and then just upload a recorded version of the liturgy to Facebook so that people can also watch on both platforms. So again, please let me know about that, and we'll be happy to try and set that up so we can do it. We haven't done it before, but it shouldn't be that more difficult than just switch one platform to another platform. Ми вже завершимо, вже завершили роботу перед церквою. Надіюся, що майже все це, деякі деталі треба завершити. Дякуємо пану Ігорові Олегу за те, що він старанно так працював і прикрасив наш храм. І перед церквою багато роботи, що треба було зробити, зробили. Більше, ніж ми
задумали, чи навіть і хотіли, але мус треба було зробити. Дякую йому і всім вам за те, що ви пожертвуєте до того, що ми то і могли оплатити і зробити ту роботу. We are coming to the conclusion of the work done in front of the church. I'd like to thank Mr. Ihor Valeha for all of his detailed, very detailed work that he's done. Unfortunately, became a lot more involved than we anticipated, than we even wanted, but unfortunately had to get done. I'd like to thank all those who donated towards covering the costs, reimbursing the parish for the amount of money that we spent on that work. And you can go out, you can see how beautiful it looks. There's still some things that need to be completed, but the majority of the work is done and the weather still maintains it, so we'll still have another few days of nice weather to be able to conclude the few details that exist to do. If you have any other news you'd like to see mentioned in the bulletin, please feel free to send it by email to SHUCC, and we'll try and fit your information in the bulletin. Slava Jesus Christo. Bowing our heads, let us pray to the Lord. Almighty eternal Lord, you do not want the death of the sinner, but you want him to repent and live. You send salvation through only begotten Son who commanded us, ask and shall receive, search and shall find, and knock and it shall be opened to you. Therefore we bow our heads before you with remorseful heart, we tearfully pray. Do not enter the judgment with us, but mercifully turn away your righteous anger from us and subdue this deadly illness that at this time unexpectedly plagues the human race. Have mercy on us, Lord, have mercy on us. Save your people, they may live in good health according to commandments, be able to glorify your holy name. Have mercy and see to the ill, free them from the sick bed, restore their spiritual physical health. The souls of those who fall asleep because of this illness, in the faith and hope of the resurrection, give them rest with your saints, where there is no pain, no sorrow, no sign, but life everlasting. Through the prayers of the most holy Lady, the Mother God of the Virgin Mary, by the protection of holy and corporeal powers and guardian angels, we ask you to hear us in your only begotten Son, the Lord God and Savior Jesus Christ, who deserves all glory, honor, worship together with you, the eternal Father, with your holy, gracious, and life-creating Spirit, now and forever and ever. Amen. Благословення Господні на вас, і благодать у чоловіку люб'єм завжди, нині посей час, на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, ні наша, слава тобі. Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христо, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами причистив свої матері, молитвами святого отця нашого, Івана Золотого, архієпископа Концентрада, святого архієстратига Михаїла і всіх небесних безплотних сил, святих Української Церкви і всіх святих, помили і спаси нас, як благий і чоловіко любить. Дякую тобі, Господи Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, а сподобає бути почасним твоїх святих. Дякую тобі, що сподобає мене достойного причастинства і причастя небесним дарів. Володимир, що ніколи вчити, що рани нас у мері воскресі, дарам ці старшинки, животворим та благодіяння, свячені душі ти нас дай, щоб не був і мені безцілим душі і тіла, на прогняння всього супротивника. Суботивно на посвічення очей моїх у серці, на мир моїх душевних сили, на віру непостельну, на любову лицеміну, на сповнюю лісну, то дешвим твої заповіді, збільшим твої божі заблагодати, посвоєння твого царства, щоб я охоронив вельми завжди по твоїй святоті, залихом та по твоїй благодаті, і жив уже не для себе, а для тебе, наша владика, добра чоловіка, як відійшовши з того життя, надіюся, я не зазнав.
Пане, голос тих, що прийомаєш без хоча робити, що відповідає волю Твою, доподивись, не прийомі сказання тих, що ми віримо Христа Божу, слава Богу, чому це не зробимо, О Christ, our Master, and God, King of the ages, Creator of all, I thank you for all the good things you have given me, for the deception of most pure and life-giving mysteries. I pray you, therefore, O good love of mankind, keep me under your protection, shadow of your wings, grant them the pure conscience of my last breath, and I will make holy mysteries. The forgiveness of sins and life everlasting. For you are the bread of life, the fountain of holiness, the bestower of blessing. To you give glory to the Father and Holy Spirit now, forever and ever. Amen. Mati Boja Marie, Ty nadia nasza w nebi i zastupnicia potrebi. Mati Boja Marie,